1 квітня Польща зупиняє транзит української агропродукції. Про це вже повідомив польський міністр розвитку та технологій Крzysztof Hetman. Посадовець додав, що тамтешні управлінці планують ліцензувати український аграрний експорт. Це начебто дозволить запровадити їм якісь нові обмеження і ввезення українських продуктів до своєї країни. Зараз у Польщі, я нагадаю, діє ембарго на українське збіжжя, тобто саме його наші підприємці ввозили лише транзитом, а тепер і це планують заборонити. Просто зараз уже заблоковані українські перевезення пшениці, ріпаку, соняшника і кукурудзи. До них планують також додати яйця, цукор, м'ясо птиці, фрукти, зокрема яблука. Ну, кордон з Україною польські фермери і надалі продовжують блокувати, а от через Росію та Білорусь спокійно собі йтиме збіжжя почасти, як ми прекрасно знаємо, вкрадене з України. І йтиме воно до країн Європейського Союзу. Польські фермери вирішили припинити акцію протесту на кордоні із Росією. Ви ніколи не здогадаєтеся, чому. Все через прийдешні великодні свята, принаймні так вони це офіційно пояснюють. Ніби хтось на Росії, таке враження, заслужив щось святкувати. Блокаду загалом оголосили 20 березня. 5 днів минуло з того часу і цю блокаду зняли. Я пропоную послухати про це детальніше. Європейський Союз ще не ухвалив рішення про заборону імпорту зерна з Росії до співтовариства. Попри те, що країни засудили напад Росії на Україну, товарообмін із Росією постійно триває. Перевозять багато чого, зокрема везуть газ і не лише скраплений. Один водій сказав, що везе метан, додає єжесалітра. Попри те, організатори акції розповіли, що блокаду кордону припиняють у зв'язку з прийдешніми великодніми святами. Раніше протестувальники були налаштовані більш рішуче, анонсуючи блокаду російського кордону щонайменше на місяць. Ну, я відповідно нагадаю, що Європейський Союз планує накласти мито на російське збіжжя та інші агротовари. Незважаючи на 3-й рік Великої війни Кремля проти України, Європейський Союз все ще боїться так званої прикордонної кризи, скажімо так, у цій сфері. На Кремль, відповідно, санкції через це не наклали. Зараз йдеться хіба що про дорожче перевезення, яке можуть ухвалити незабаром. Як воно і що воно буде, теж пропоную послухати детальніше. Європейська комісія підготувала рішення про запровадження мит на ввезення зернових із Росії і Білорусі до ЄС на рівні 95 євро за тонну, що дорівнюватиме миту в 50%. Крім того, Росія і Білорусь більше не матимуть доступу до будь-якої з квот ЄС на зерно, які пропонують вигідніші тарифні режими для деяких продуктів. Ну, загалом запровадити такі навіть половинчасті, скажімо так, обмеження у Європейському Союзі вирішили через падіння цін на ринку зернових у Європейському Союзі, якраз після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію нашої країни. У 2023 році Росія експортувала до Європейського Союзу 4,2 мільйона тонн зернових, олійних культур і переробних продуктів на суму теж 1,3 мільярда євро. Обсяги продукції з Білорусі до Європейського Союзу у цей же період становили 610 тисяч тонн на суму 246 мільйонів євро. Принаймні такі оцінки наводить сама Європейська комісія. Це рішення загалом поки що не ухвалили. Ми чекаємо. Але зараз повернемося до протестів польських фермерів проти українського збіжжя. Я нагадаю, що польські аналітики Незалежного інституту публічних фінансів нещодавно назвали вимоги цих мітингувальників нераціональними. Ці експерти з економіки видали величезний аналітичний звіт. У ньому, зокрема, йшлося, що аграрні протести зосереджені на вимогах припинити реалізацію положень Європейської зеленої угоди у сільському господарстві і запровадити повне ембарго на імпорт сільськогосподарської продукції з території нашої країни. Проте основним фактором невдоволення аграріїв є погіршення рентабельності виробництва. Повне ембарго на продукцію з України не буде ефективним вирішенням проблеми фермерів і може мати певні негативні наслідки для торгівлі в цілому. Необхідна угода між Польщею та Україною про торгівлю сільськогосподарської продукції, але її наразі немає. І напрямку в цьому руху, точніше, якогось певного спрямування в напрямку досягнення цієї угоди, вона блокується самими ж польськими протестувальниками. Навряд чи
Про компроміси ми почуємо до місцевих виборів в Польщі, які заплановані, я нагадаю, на середину квітня. Зараз польська влада іде на поступки мітингувальникам, і все заради того, аби радикальні партії не збирали собі голосів на популістичних гаслах, які тільки роздмухують, зрештою, ці фермерські протести. І, як ми прекрасно знаємо, проблеми зараз з польськими протестувальниками – це не єдине, з чим зіткнулася наша країна, тому що ми маємо на міжнародній арені ще цілий ряд проблем, які стосуються насамперед і допомоги військової для нашої держави. Йдеться про допомогу від Сполучених Штатів, яка знову гальмує.